римський Франциск помолився за Україну у своєму традиційному різдвяному посланні місту і світу. Він звернувся до Ісуса, аби той допоміг нашій країні подолати всі негаразди. Понтифік наголошує, це Різдво сповнене сліз, які ллються по всьому світові, зокрема на Близькому Сході, в Африці. Франциск закликав усіх мирян молитися за братів і сестер, які нині опинилися в зоні бойових дій. Згадав у зверненні постраждалих від вірусу Ебола і дітей, які загинули в Пакистані. Понтифік побажав, аби божественна сила увійшла в душі мільйонів людей, забрала жорсткосердість і байдужість. Gesù Salvatore del mondo, guardi quanti soffrono in Ucraina. Ісусе, Спасителю світу, зглянься на всіх, хто страждає нині в Україні, і зроби так, щоб ця чудова земля подолала всі негаразди, подолала ненависть і насильство і стала на новий шлях братерства і примирення. Нехай Божа сила перетворить мечі на орала, руйнування на творчість, ненависть на любов і ніжність, і тоді ми зможемо плакати від щастя.